Хронічна двобічна сенсоневральна глухота. Хвороба, котра заважає нині повноцінно жити та розвиватися маленькій Катрусі Климчик. Вона соромиться камери, проте деякі слова таки промовляє. І це найбільша радість для мами. Успіхи таки є, і завдяки допомозі небайдужих вони зможуть провести дороговартісну операцію, і Катруся повноцінно заговорить. А поки родина Климчиків молиться, відвідує церкву та готується до Нового року – найчарівнішої пори. Любий подарунок, завжди дитина кожна буде рада. І завжди вона жде з нетерпінням того Нового року, Святого Миколая під подушку. Вона вже просинається, ми з нею вчили, що таке Святий Миколай. Здорова дитина – найголовніше бажання мами Людмили. Щоб вона набагато була здоровіша, ніж в цьому році. Це найбільша така надія на Господа Бога, що Він нам послав в Новому році тільки здорові. І все. Теж те все в нас буде. Буде здорові дітки. І буде Катя здорова, то все в нас буде, да? Катруся – одна з тих діток, мрія котрої збудеться під Новий рік, адже вона є учасницею благодійного вечора «Долоня до долоньки» від першого місцевого. Окрім головного вечора, усі небайдужі можуть підтримати цих сильних діток. Звертайтеся до Рівне 1, і ми допоможемо вам зустрітися. А здійснення дитячих мрій та найпотаємніших бажань ми побачимо у новорічну ніч в ефірі «Рівне 1». Олена Демчук, Ілля Якимчук. Новини Рівного.